Міжнародні друзі Кременчука продовжують підтримувати вимушених переселенців, які знайшли прихисток у нашому місті. До Кременчука прибув черговий вантаж гуманітарної допомоги. Її закупив і передав Фонд міжнародної солідарності у партнерстві з Європейською комісією і Банком краєвого господарства. І дуже важливо, що ця допомога є адресною. Тобто міжнародні партнери Кременчука надіслали саме те, що потрібно для тих, хто цього потребує. Насамперед, це продукти харчування, засоби гігієни – для дітей та дорослих, миючі господарчі засоби, генератори та вкрай необхідні ліки. Завдяки нашій співпраці з громадськими організаціями України і Польщі Кременчук отримав новий гуманітарний вантаж. Це комплексний гуманітарний вантаж, який включає в себе продукти харчування, засоби гігієни, медичні засоби, медичне обладнання, все те, що необхідно для нашого міста, для виконання гуманітарної місії. Це також генератори, це все те, що вже буквально з завтрашнього дня піде до нових кременчужан, піде до вимушених переселенців, які зможуть мати все необхідне в місцях, де вони зараз перебувають, мати продуктові набори, мати засоби гігієни. Ми дуже дякуємо нашим партнерам, впевнений, що це наш вагомий спільний внесок в перемогу України. Міська влада Кременчука постійно опікується проблемами та потребами внутрішньопереміщених осіб у нашому місті. Мер Кременчука Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Ольга Усанова постійно на зв'язку з українськими та міжнародними фондами та організаціями, які регулярно направляють гуманітарні вантажі до нашого міста. І завдяки такій співпраці Кременчук отримує саме ту допомогу, якої потребують люди. Да, включив відеозв'язок. Вітаємо. Тут зараз зібралася я, наша команда, заступник міського голови, яка курує напрямок гуманітарний. Ми на гуманітарному складі. Зараз от все, якщо відео включите, побачите, ми все отримали. От дивіться, все тут склали. Дуже дякуємо. Дякуємо вам. Молодці, тримаємось. Я дуже рада, що ми вам надали саме те, що вам необхідно. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.